На війні всі засоби годяться. Цю народну мудрість кандидати в нардепи у 161-му окрузі розуміють по-своєму. Аби увірвати пару-трійку голосів, опоненти не гребують нічим. Чорний піар, використання чужої партійної символіки, підкуп виборців. Але далі всіх пішов кандидат-свободівець, який заявив, він єдиний узгоджений кандидат від демократичних сил, включаючи і блок Петра Порошенка. У команді ж президента про такі новини ні слухом, ні духом. Ми проводили нараду. Цей округ, по якому йде наш кандидат, жодним чином не був узгоджений і по ньому не йде свободівець. Леонов не узгоджений кандидат. Він не йде від блоку Петра Порошенка і не узгоджений іншими кандидатами. У нас є свій кандидат Микола Лаврик. Такі нісенітниці очікуваний хід від опонентів, говорить Ірина Луценко. Це лебедина пісня партії, які зрозуміли, що не проходять 5-відсотковий бар'єр. Тож і вирішили через мажоритарні округи ввести в оману виборців. Кандидати ж від блоку Петра Порошенка у брудні ігри не грають, а тому і мають найбільшу підтримку виборців. От відверто вам кажу, ми просили Миколу Івановичу балотуватися в парламент, бо там потрібні люди, які знають проблеми місцевого самоврядування. Знають, як то жити на землі і як рішення в Києві, а ухається тут. Об'єднати зусилля заради майбутнього та не звертати уваги на провокації – головні тези команди президента. Використовувати символіку блоку Петра Порошенка можуть лише ті кандидати, яких офіційно підтримав з'їзд партії, які мають на це відповідний дозвіл. Зокрема, в Сумській області блок Петра Порошенка підтримує Миколу Лаврика по округу номер 161 місто Ромни, Івана Боршаша по округу номер 160 місто Шостка, Олександра Сугоняко по округу номер 158 місто Суми. Усі інші кандидати неправомірно використовують партійну символіку блоку Петра Порошенка.